У Михайлівському ліцеї Степівської громади немає укриття. Через це діти не можуть навчатися навіть за змішаною формою, говорить заступниця директорки Таміла Похиляк. Намагалися, хай хоч таке найпростіше укриття у нас буде в школі, аби хоч змішане, розпочати змішане навчання. Але, на жаль, потім в травні місяці вийшли нові рекомендації, розроблені загальною комісією, в яку входив ІМОН, і вони запретили на першому поверсі робити найпростіше укриття. Така праця була зроблена. Понад 900 мішків з усіх сіл скуплені були. Два КАМАЗа піска було. Все заложені, всі три вікна. Зробили ми ремонт тут. Хотіла б, аби у ліцеї відновили офлайн-навчання мати двох учнів Ольга Шестакова. Особисто в мене двоє дітей. Одна в п'ятому, один в дев'ятому. Тобто майбутнього для наших дітей не спілкування, яке? Ну, а як далі дітям? Ну, це не навчання онлайн. Да, це добре, це все добре. Вчителям зручно? Ні, я думаю, не зручно. Ось так з телефоном другий рік вчитель захисту України Михайлівського ліцею Яків Курець пояснює учням 10 класу, які бувають міни. Противотанкові міни, вони ставляться проти танків, проти БТР, проти піхоти. Ну, вона діє при виді, яка натяження йде 100-200 кілограмів. Яків Курець в ліцеї працює 45 років. Говорить, хоче дивитися на дітей не через камеру телефону або комп'ютера, а спілкуватися у шкільному класі. Діти вже привикли працювати дистанційно. Ну, власне, ми працювали офлайн. Ну, як у нас війна йде, тому ми працюємо дистанційно. Ані хочуть, щоб офлайн було, так. Да. Убежище треба нам будувати. За словами директорки Тетяни Ракочі, у них немає шкільного підвалу, щоб зробити з нього найпростіше укриття. Треба будувати нове. Тільки на проектно-кошторисну документацію треба 625 тисяч гривень. Проектно-кошторисна документація – це тільки початок. Попереду будівництво, а будівництво буде вимагати дуже великих коштів. Якби ми на сьогоднішній день були опорним закладом, то ми могли б брати участь в проєктах на рівні держави, яке б дозволило нам залучити державні кошти саме для будівництва. У нас завжди цей заклад як вулик. Дійсно, як кажуть, школи вимирають, починають від того, що дітей в школі немає. Сьогодні нам треба повертати дітей до школи, до садочків, будь-якою ціною. 28 вересня 2023 року депутати Степівської сільської ради під час засідання сесії підтримали виділення 625 тисяч гривень на проектно-кошторисну документацію для будівництва укриття в ліцеї. Сьогодні виділили кошти, молодці депутати, хочу подякувати їм, 625 тисяч на проектно-кошторисну документацію, щоб будувати цей капітальне будівництво бомбосховища. За словами директорки Тетяни Ракочі, роботу над документацією із проєктантом розпочнуть в жовтні. Ніна Булах, Євген Мінаков, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина.